Прошу. Ну, добре, що не позорський. Шановні друзі, пані та панове, я всім надзвичайно дякую за те, що ви доволі оперативно відгукнулися і прийшли на нашу сьогоднішню пресову конференцію. Я представлю присутніх депутата Верховної Ради від блоку Петра Порошенка, пан Олександр Дубінін, Валентин Дідич, Віталій Купрій і я, Андрій Денисенко. Надзвичайність сьогоднішнього нашого зібрання, нашої прес-конференції, полягає в тій безпрецедентній заяві, яку буквально лічені години тому зробив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Я уважно слухав цю заяву і не міг повірити власним вухам. До цього моменту я надзвичайно поважав Валентина Олександровича як адекватну, розумну людину, як людину надзвичайно зважену, раціональну, і та самогубча, абсолютно неадекватна, божевільна заява, яка зроблена ним щодо існування в Дніпропетровській області під покровом обласної державної адміністрації якогось міжрегіонального бандформування, яке, мовляв, і офіцерів СБУ вбиває, і якісь там потоки кришує. Знаєте, я не вірив, і ще раз повторюся, власним вухом, дивлячись на Валентина Олександровича. Я знаю дуже багато років. Свого часу представляв в Дніпропетровській області громадську організацію «Оновлення країни», яку він очолював. Спілкувалися ми з ними в бутність, як Валентин Олександрович був депутатом від опозиції, від фракції «УДАР». Ні для кого не секрет, що помічником Наливайченка в свій час був мій друг Дмитро Яраш. Тобто у нас є доволі багато. І я вас іще раз хочу запевнити в тому, що Валентин Олександрович в свою чергу дуже добре мене знає як людину, як патріота, я сподіваюся, і як людину з певним інтелектуальним і культурним рівнем. Я, до речі, хочу сказати, так само думав до цього часу з приводу нього. І я можу сказати, пояснити ту заяву Наливайченка тільки одним. Я не уявляю насправді, щоб ця людина була введена в оману. В арсеналі керівника спецслужб є доволі багато, є всі наявні джерела інформації, аналітики. Можу пояснити лише зумисним викривленням дійсності, зумисною негативною інтерпретацією, яка покликана з одного боку очернити Дніпропетровську команду, керівництво обласної державної адміністрації. По суті, це команда ФАС, це оголошення широкомасштабної війни не тільки проти керівництва Дніпропетровської ОДА, народних депутатів від Дніпропетровської області. Це довгоочікувана Путіним кампанія по знищенню добровольчого руху, по дискредитації активістів Майдану, самої ідеї добровольної участі громадян України в захисті української державності. І дуже прикро, що саме голова Служби безпеки України, того органу, тої служби, яка мусила би убезпечувати нас від національних загроз такого рівня, які йдуть від нашого ворога в першу чергу. Дуже прикро, що саме це робиться руками Наливайченка. Я мушу сказати, що це моє особисте переконання, і на те є інформація із джерел, які заслуговують на довіру, що вхід пущено реалізацію таємного протоколу до Мінських домовленостей. Цей таємний протокол, по якому президент України Петро Порошенко взяв зобов'язання передусім перед Путіним, передбачає, перше, усунення Коломойського і його команди
з політичної арени України і з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації як ключової в плані забезпечення миру, стабільності на півдні і сході України. Друге, дискредитація і роззброєння, по суті, ліквідація добровольчих батальйонів і всього добровольчого руху. І третє, там є окремий пункт, пов'язаний із нейтралізацією добровольчого українського корпусу правого сектора. Що саме змушує мене це стверджувати саме в такий спосіб? Ще раз повторюся, абсолютна неадекватність, фальшивість, брехливість заяви Наливайченка. Для мене Наливайченка мусив би, зробивши подібну заяву, як чесний офіцер, подивившись у дзеркало, вийняти табельну зброю і закінчити життя самогубством. Тому що, по суті, він зробив інформаційне самогубство. Я вам хочу сказати, я особисто, як народний депутат України, як один з ініціаторів відставки генерального прокурора Яреми, хочу вам анонсувати збір підписів і скору відставку голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка з цієї посади. Якщо він, звичайно, до того часу не принесе свої вибачення і не приведе свою службу, діяльність своєї служби і діяльність інших правоохоронних органів у до тями і в відповідності до вимог українського законодавства і припинить версти дурню абсолютно вигідну Путіну. Я теж абсолютно свідомий того, що подібна заява не могла пролунати в умовах тотальної команди ФАС, в якій об'єднані всі правоохоронні органи. Дивіться, що використана як провокація, як точка збірки всіх конфліктів. Дивіться, що використана підло і підступно. Трагедія. Одна з трагедій. На жаль, одна із багатьох трагедій, які зараз трапляються на сході нашої країни. Смерть офіцера, смерть співробітника Служби безпеки України. Поза всім тим, я надзвичайно поважаю офіцерське звання і погону. Надзвичайно поважаю саме цю організацію Служби безпеки України, попри заяву Наливайченка. Я розумію, що абсолютна більшість людей, які сьогодні знаходяться на службі в СБУ, на службі в Альфі, це віддані патріоти цієї країни, які воюють за її державність і незалежність. Підло, цинічно і підступно використано жертовна кров для того, щоб розпочати полювання на відьом. Полювання на патріотів, на тих людей і ту команду, яка зберегла Дніпропетровщину і цілу низку сусідніх областей в складі України і не допустила створення Новоросії від Харкова до Одеси. Ви знаєте, в Волновасі в дійсності відбулася трагедія. В суботу 21 числа був вбитий співробітник Служби безпеки України. Був вбитий, хоча, звичайно, не можна до вироку суду називати людей винними і однозначно стверджувати про чиюсь провину, але я зараз буду спиратися на ту інформацію, яку отримав від свідків цих подій, від патріотів міста Дніпропетровська, від активних учасників Майдану, які, на жаль, були свідками того, що там відбувалося. Це в дійсності трагічна подія, але я хочу, щоб ми всі уважно до неї поставились не тільки з точки зору наявності кримінального злочину і смерті людини, а з точки зору всіх тих обставин і контекста цієї події. Один із бійців, добровольців, людина, яка має дві контузії бойові, поранення в руку, яка воювала в добровольчому українському корпусі правого сектора, потім
в батальйоні «Дніпро», яка приналежна до охорони, ну, до групи, я би сказав так, до громадського формування «Січ», Денис Гордеєв, псевдоадвокат. Він в дійсності є адвокатом, доволі добрим адвокатом. Багато хто із вас його знає як одного із лідерів Майдану, одна із тих, особистостей, які забезпечували мир і спокій в Дніпропетровську, працював на блокпостах, здійснював мирний контроль, щоб тут регіональні миші нічого не погризли, над документацією і майном Дніпропетровської обласної державної адміністрації, облради, прокуратури Дніпропетровської області. Під час сутички із табельної зброї співробітника СБУ, прізвище якого я перепрошую, Мазнікін, я прошу вибачення, правда, я дуже сильно хвилююсь, тому я забув це прізвище, із табельної зброї автомата під час сутички застрелив співробітника СБУ. Це відбулося під час спроби з боку Гордєєва зупинити трафік лівої горілки, який іде з території Донецької та Луганської областей, яка виготовляється сепаратистами, продаж якої на території України являється одним з основних джерел фінансування бандогруповань, терористичних організацій ЛНР і ДНР, передового загону московського імперіалізму і агресії Путіна проти України. Адвокат і доброволець Гордєєв вбив людину. Поза всяким сумнівом, він має понести передбачене законом покарання. Поза всяким сумнівом, він має з'явитися в правоохоронні органи і розповісти про все те, що було. Зі свого боку, я хочу сказати, що всі ми з вами, і політики, і депутати, громадські діячі, які тут присутні, і журналісти, повинні забезпечити, щоб Гордєєв в дійсності дав показання і свідчення. Тому що я знаю, що Служба безпеки України, інші силові структури отримали вказівку згори ліквідувати Гордєєва під час його затримання. Ліквідувати саме тому, що він не просто вбивця. На жаль, це приклад, правда, те, що відбулося. А Гордєєв свідок, головний свідок у справі фінансування терористичної діяльності ЛНР і ДНР за участі окремих співробітників Служби безпеки України, органу, який очолює пан Наливайченко, і який сьогодні захищає честь заляпаного кров'ю мундира. Були паном Гордєєвим, Денисом Гордєєвим, були зупинені три фури. Із склотари, в яку, які йшли з української території, в Донецьк, там вони розливаються, йдуть назад на українську територію, і тут цей зелений змій, це похмільне зілля, ліва горілка, яка завдає подвійних жертв. Не тільки тому, що це гривня, яка стріляє, яка вбиває і йде в кишені терористам, а тому, що це низькопробний ще до всього продукт, який просто труїть українське населення. Він здійснив спробу, він затримав ці машини. Він переглянув ці машини, переписав номери. Переписав прізвище водій і перевірив їхні документи. Він зробив це без зброї. Просто як людина в військовій формі, яка махала рукою на дорозі. Цього було достатньо в зоні бойових дій насправді. Після дзвінків водіїв на якомусь Юрі на місце подій прибули представник СБУ і представник прокуратури. Були вдягнені по-цивільному, спілкувалися матом, особливо працівник СБУ. І в сутичці за автомат Калашникова, за яким потягнувся
Співробітник СБУ Гордій вихопив цей автомат. Були здійснені два постріли, один із яких трагічний прорвав життя. Цієї людини. І ще раз повторюся, Гордієв має понести, має бути затриманий, має дати всі показання і має понести передбачене законом покарання. Але на сьогоднішній день питання головне про ті умови, про що люди, за що гинуть люди, добровольці, співробітники міліції, бо це не поодинокі факти, насправді вбивств. За ліві сигарети, ліву горілку, ліве вугілля, постачання якого кришується високопоставленими офіцерами Служби безпеки України з території Лугандона. Я хочу сказати, що подібні факти, як плечова язиця, крутяться на язику всіх добровольців, всіх військових, військової прокуратури. Ще раз хочу підтвердити, є свідки абсолютно незалежні. Водій таксі, дівчина, яка була присутня з одним із добровольців, які можуть підтвердити, як і що насправді відбувалося. Хоча ми знаємо, що зараз запущена масштабна технологія фальсифікації. Масштабна технологія підтасування. Вдумайтеся, в єдине провадження об'єднані епізоди з викрадення величка. Ніхто не говорить зараз про викрадення величком 96 об'єктів нерухомості міста Дніпропетровська. Спільно з подільниками із команди «Вілкул» і особисто Олександром Юрійовичем «Вілкул» ми сьогодні розводимо соплі про викрадення величка. Ніхто сьогодні не говорить про викрадення величка і його покровителя із опозиційного блоку і особисто відбуло 300 об'єктів шляхом обкручення цілої низки ЖЕКів в місті Дніпропетровську. Ми сьогодні говоримо про викрадення величка. Там взагалі анекдотична історія. Так оця анекдотична історія об'єднується в одне кримінальне провадження із вбивством офіцера СБУ. Із, там Головаченко багато чого не говорив, викраденням людей і багатьма іншими речами, які звучать як злочин. От я хочу зробити офіційну заяву, що Охоронне агентство «Січ», громадське формування «Січ», спецпідрозділ «Січ» в минулому правого сектора виконував неодноразово на доручення Служби безпеки України важливі за оперативні завдання із затримання сепаратистів, правопорушників, із оперативного супроводження дій спецпідрозділів «Альфа», оперативників СБУ. І я особисто знаю прізвища цих людей. Можу дати свідчення будь-кому. Можливо, Володимир Олександрович має на увазі ці викрадення людей. Я хотів би на це подивитися. Я хочу сказати, що те, що відбувається, відбувається по схемі. Великим валом, великим накатом ідуть заздалегідь підготовлені. Це тільки привід. Вбивство, трагічне вбивство людини. І тут накатом валом решти обшуків. У тих людей, які в минулому були активістами правого сектора, зараз є активістами Січі, які робили в Дніпропетровську революцію, які передавали обласну державну адміністрацію і зберегли мир, лад і спокій у цьому місті, які воювали і воюють в добровольчих батальйонах офіційних, в тому числі в добровольчому батальйоні Дніпро. Хоча на превеликий жаль, хочу сказати, що зараз після команди згори йде зачистка, йде задніми числами звільнення цих людей, зброя вилучена,
у активістів Січі. Це офіційна табельна зброя батальйона Дніпро. І нехай Валентин Олександрович і решта посіпак його не спекулюють цією зброєю. Вона була не викрадена, не поцуплена. Це табельна зброя офіційних співробітників Дніпра. І ви розумієте, до чого, до яких підлостей опустилося керівництво держави на Новаченка, структура МВС і особисто президент, який, я переконаний, стоїть за цією тотальною командою ФАС, щоб сформувати такий демонічний образ наймита Коломойського, який впливає на блокпостах офіцерів СБУ, до яких підлостей опустилися всі ці люди. І ще раз повторю, це табельна зброя батальйону Дніпро, яка видана співробітникам для здійснення, на час здійснення бойових задач. А зараз ці співробітники задніми числами звільняються з цього добровольчого підрозділу за вказівками керівництва. Хочу сказати, що, перепрошую, що я, можливо, перебираю час, і я прошу вибачення у вас і у своїх колег. Хочу сказати, що поширені Службою безпеки України і Наливайченко там відео, яке начебто свідчить про те, що народний депутат Денисенко чи то кришує якісь там злочинні угруповання, чи то конкретних злочинців. Це просто ще одна підлість, інсценування і маніпуляція громадської думки. Я маю на увазі вчорашні події на вулиці Комсомольській, 43. Я абсолютно випадково з адвокатом Оксаною Трубчук, проїжджаючи, їдучи в бік адміністрації, до речі, наткнувся на групу людей в касках, в бронежилетах, з автоматами. І потім виявилися бійці спецпідрозділів «Сокіл», «Альфа» Служби безпеки України, які тримали відомого мені активіста Майдану Антона Дембінського. Я покажу зараз фотографії всім на камеру. Стоїть побита людина, тремтить, схована наручниками ще з однією людиною, у якої пробита голова, кров, в якої порвані, порізані руки в кров, яка труситься, який брудний одяг, ноги в крові. Я зупинився, оскільки моя основна все ж таки діяльність, не так, як стверджує Валентин Олександрович, не правопорушник, а правозахисна, бо я є співзасновником правозахисної групи «Січ», якщо хто знає, хто і, я думаю, що ви знаєте, чим ми займаємося. Статус учасників АТО здобуваємо, і різні благодійні важливі проєкти реалізуємо. Так от, як правозахисник, як людина, яка бачила, як фабрикували справу терористів дніпропетровських, за яку ніхто із співробітників СБУ не вибачився, що двоє людей понад півтора року, я маю на увазі Реву передусім, знаходилися за ґратами по сфабрикованій справі. Ніхто не вибачився, ніхто не поніс покарання вже після Майдану. Так от я вам скажу, я вийшов і подивився на цю людину, я вимагав лікарів, я вимагав причин затримання, я вимагав, щоб цій людині було негайно надано медичну допомогу. І я стверджував і стверджую, що ким би не була ця людина, які б злочини не вчиняли, як вони говорять, а у нього насправді знайшли просто ці автомати, які він віз. Віз здавати збройну кімнату Дніпро, наскільки я розумію. Офіційна зброя потрібна Дніпро вилученої людини, і це є причиною затримання. Я вам хочу сказати, що це було катування і знущання. Якщо людина винна, вона має бути затримана і понести покарання. Це моя особиста принципова позиція. Ну ніхто не має права принижувати людську гідність. Ніхто не має права катувати. Ніхто не має права з 17 до 14, з 7 до 14 години тримати людину в наручниках, різати в кров, без адвокатів,
і так далі. Це все ми проходили до Майдану. Це все те, проти чого ми повстали на Майдані. І ми сьогодні бачимо, як люди з нової демократичної влади реставрують режим Януковича. Не вони вбивали дракона, ми вбили дракона. Ми поводили цей режим, в тому числі цим рамками. Спільно з пам'ятниками Леніна і іншими символами тоталітаризму. Але вони переродилися на дракона. І те, що вони роблять зараз, наливають чинки Порошенки і інші, це знищення України. Сьогодні просто руйнується форпост української державності. От скажіть мені, будь ласка, заява про те, що Корбо, Налійник і Денисенко причетні до вбивства офіцера СБУ, вона взагалі адекватна? Ні Олійник, ні Корба в очі ніколи не бачили Гордеєва. Я бачив, я знаю, що це за людина. Я вам хочу сказати, що я не те, що не причетний, це абсолютно ахінея маячня. Об'єднатися в одне провадження з викраденням Величка, заявити про те, що в Дніпропетровській області діє бандформування. Сьогодні затримані 26 осіб. 15 людей із підрозділів добровольчих під командування Валентина Манька, 11 осіб із активістів громадського формування Січі, яке в зоні АТО воює в оперативному підпорядкуванні пана Манька. 26 людей. З них, лише четверо так чи інакше бачили Гордеєва в той день. Лише двоє були присутні на місці події. І ніхто не брав участі у вбивстві. З них немає жодної людини, яка б кришувала трафік горілки. На відміну від офіцерів СБУ, я стверджую, що трафік горілки так само, як трафік вугілля, повторюся, так само, як інші трафіки, кришують високопоставлені офіцери правоохоронних органів, в тому числі, на жаль, і СБУ. Так от серед затриманих, бійці добровольчих батальйонів, люди, які брали штурмом Карлівку, Мар'їнку, воювали під Дебальцями, кіборги із аеропорта. Проведені обшуки в десятих приміщеннях, в тому числі охоронного агентства «Січ», яке сьогодні Валентин Олександрович, прикусив би він свій язик, назвав організованим злочинним угрупованням чи бандформуванням. Я міг би ще, вибачте, мене переповнюють емоції, міг би ще говорити на цю тему. Сподіваюсь, ви мені задасте потім, після закінчення прес-конференції, питання. А зараз я хочу заявити наступне. Я цілком усвідомлюю, що подібного роду команда ФАС незаконні, непродумані антидержавні, антинаціональні дії спецслужб по нищенню Дніпропетровської команди, по нищенню добровольчого, по нищенню стабільності на півдні сході України, щоб це не могло відбутися без вказівки, без обізнаності керівника держави Петра Порошенка. Тому я, як депутат від фракції блока Петра Порошенка, заявляю про свій вихід зі складу фракції. Я заявляю про те, що я буду вимагати розслідування трафіку лівої горілки, вугілля, металу і наркотиків під патронатом СБУ і інших правоохоронних структур. Я заявляю, що я зробив все для того, щоб Гордеєв був затриманий і поніс передбачену законну відповідальність. На підкріплення цього я вам скажу один факт. Я особисто чотирьох
людей, свідків цих подій, знайшов і перевів за ручку в обласне управління внутрішніх справ для того, щоб вони дали свідчення. Це ті четверо людей, які були разом з Градеєвим напередодні цих подій. І двоє з них були присутні на місці, бачили все на власні очі. І коли сьогодні СБУ і інші заявляють про те, що я перешкоджаю, і я типу, цей бандит з депутатським значком, і я перешкоджаю діяльності правоохоронних органів, то я вам кажу, це факт. Я особисто, народний депутат Денисенко, привів цих людей свідчити в міліцію, і мені були вдячні всі і СБУшники, і представники міліції. Я особисто, попри те, що не було жодної ухвали, жодних законних підстав у міліції Донецької, до речі, обшукувати підприємство «Січ», охоронне агентство, і відповідно співробітники чи оперців незаконним діям на обшуку, я побачив, що оцінивши ситуацію, я зробив все, щоб навіть ця незаконна дія була здійснена, аби тільки для того, щоб палити світло істини на всю цю темну і криваву історію. Дякую. Я на питання відповім уже після всіх своїх колег. Колеги, мене особисто теж як правозахисника схвилювала заява пана Наливайченка, оскільки було повідомлено, що саме Геннадія Корбана і Святослава Олійника було допитано в справі вбивства працівника-співробітника СБУ Волновасі. Хочу повідомити про те, що я особисто був присутній при допиті Геннадія Корбана Святослава Олійника, яке відбулося в головному слідчому управлінні СБУ в Києві в п'ятницю, за день до того, як відбулося це вбивство. Жодного питання, яке б стосувалося і не могло апріорі бути поставлено, оскільки злочин ще не було здійснено. Допит відбувався на вимогу статті 349 Кримінального кодексу викрадення державного діяча, викрадення посадової особи. Проте, побачивши, що відбувається порушення чинного законодавства, я одразу поряд зі своїми колегами-депутатами Валентином Дідичем, Борисом Філатовим, ми одразу прибули на це місце і зробили, одразу на підвищених тонах була розмова, але ми добилися інформації, що виконуючий обов'язки Генерального прокурора надав вказівку слідчим СБУ в порушення підслідності вимог КПК, це стаття 216 і 36, передати злочин, який повинен розслідуватися міліцією, Міністерством внутрішніх справ, до самого СБУ. Я вважаю, вже це є одною з підстав вважати, що відбувається політично-медвоне переслідування державних діячів, яких відволікали від своєї роботи в робочий час, приглашали, скажімо, в своє управління, і якимось дивним чином це було пов'язано з спецоперацією, яка планувалася при захваті «Укртранснафти». Цілком вірогідно, що могла бути спланована акція по затриманню, утриманню як заручників керівництва обласної державної адміністрації у разі там настання певних наслідків, які б не вдалося врегулювати з появою Ігоря Валерійовича Коломойського. Зі свого боку, побачивши такі порушення, побачивши таку заяву, я хочу заявити від свого імені, що це вже накопичилось, це вже як вода крапля за краплею переповнила цей чан. І я теж прийняв рішення, підтримую позицію свого колеги про вихід із фракції блока Петра Порошенка. Але підстава – це тільки вершина айсбергу. Тривалий час і я, і мої колеги, і все українське суспільство спостерігає, як не відбуваються реформи, які нам були гарантовані президентом України. На жаль, не відбувається жодна реалізація тих домовленостей, які були відповідно до коаліційної угоди, яку я теж, як народний депутат, підписував, в тому числі фракції блока Петра Порошенка. Петро Порошенко фактично збрехав українському народу, не виконує те, з чим йшов. А я йшов від блоку Петра Порошенка, безпартійна людина, на підставі програми, яка була запропонована мені президентом.
Реалізації цієї програми не відбувається. Заблокована реформа правоохоронної системи. Антикорупційне бюро до сих пір не може розпочати свою діяльність. Ті податкові реформи, вони тільки поглиблюють кризу в українському суспільстві, призводять до погіршення соціальних стандартів. Як правозахисник, я слідкував з першого дня набуття повноважень для того, щоб ми виконали умову міжнародної угоди з Європейським Союзом, угоду про асоціацію, статтю 8, щоб ми ухвалили, ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду. Саме ця умова, вона б дала можливість судити всі злочинців, які в зоні АТО вбивають мирне населення. Незважаючи на це, чи є це громадянин України, громадянин Росії, чи є це військовий, який служить в армії Російської Федерації, чи надав наказ міністр оборони або сам Путін. Цей суд буде розслідувати все. У цих злочинах немає терміну давності, рік за роком, але не уникне покарання, вчинивши та особа. Проте з боку Петра Порошенка особисто процес цей був заблокований. Заблокований надана вказівка своїм підлеглим Юрію Луценку, Руслану Князевичу, Володимиру Гройсману не вносити той законопроект на розгляд Ради, який я особисто зібрав зі своїми колегами 155 підписів вніс на реєстрацію. Це вказує на те, що сам пан Порошенко боїться понести відповідальність за злочини, які так здійснюються в зоні АТО і з його боку, з його відома. Немає імунітету ні у Порошенка, ні у жодної посадової особи від цього суду, тому для мене, для суспільства це було великим обуренням. Я постійно заявляю, що нам треба рухатися в цьому напрямку. По-друге, мене в Комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності обрали керівником робочої групи з реабілітації політв'язнів. Я абсолютно впевнений, що за вказівкою Петра Порошенка діяльність цієї робочої групи заблокована. Генеральна прокуратура відмовилась надавати інформацію за 49 випадками людей, які звернулися до нашої робочої групи з метою те, щоб переглянули їх статус, а там були злочини, за які вони засуджуються ще за часів з Януковича. І особливо мене стурбувало, що близько 10-12 людей це були злочини, які начебто здійснювались під час мирних демонстрацій вже за часів самого Порошенка. Це були і події, коли молоді люди не погоджувалися з невиконанням Порошенка своїх зобов'язань передвиборчих, не продажем Липецької фабрики, не продажем бізнесу П'ятого каналу. Вони виходили під магазини фабрики «Рошен» і наклеювали там відповідні листівки, проводили там пікетування. Цих людей силовим шляхом валили на підлогу, брали в заручники, катували, і зараз вони проходять по кримінальним справам. 14 жовтня події перед Верховною Радою, коли були теж люди, не погоджувалися з певними діями Петра Порошенка, виступали. Зараз 8 людей у мене проходить як політичні в'язні. Генпрокуратура відмовляється переглядати відповідні обвинувальні висновки і заблокувала цей процес. Останнє – це батальйонне братство. Ви пам'ятаєте, з чим вийшли люди з вимогою до президента? Просто заздалегідь анонсована, подана заявка була про проведення акції протесту. Одна була вимога – здійснити певні дії президенту, щоб унеможливити ситуацію в Дебальці. Це було ще заздалегідь, це було ще за 10 днів до тієї трагедії, яка там відбулася. Проте президент не прислухався, не зробив зміни в Генеральному штабі, покрив державну зраду в СБУ, за якою ФСБ стали відомі державна таємниця. А тих людей, які виступали і висловлювалися, посадив в'язницю. Це мене дуже турбує як правозахисника. За Януковича такого не було. Я сам ходив на численні з паном Андрієм, на численні заходи протестів, проте нас не чіпало. До нас якось ставилися більш шанобливо. Правильно? Справа Гонгадзе, в якій я представником потерпілого, всі знають, що там є матеріали, секретні матеріали, які вказують на замовників. Ми вважаємо, що одним із замовників є ті люди, які і зараз знаходяться в парламенті, і представники олігархів, це пан Пінчук, Володимир Литвин. І ми дуже просили розсекретити ці матеріали справи у пана Порошенка, і він особисто обіцяв мені на фракції блоку Петра Порошенка, що це буде зроблено. Проте
ті документи, що були засекречені його адміністрацією, до сих пір гриф секретності не знято. Це так була чергова брехня, яка примушує мене ухвалити певне рішення. Однак можна застосувати принцип, який у нас зараз є в Україні, це принцип вибіркового правосуддя. Всім друзям нічого, а всім решті закону. Розумієте? Мені кажуть, здається, що в цій ситуації нам треба депутатам, народним депутатам фракції Блоку Петра Порошенка ухвалити мужнє рішення, вийти з фракції і почати роботу над формуванням нормальної демократичної групи, яка буде виконувати обіцянки того ж самого пана Порошенка і буде добиватися європейського курсу нашої держави, щоб була зміцнена демократія, щоб не порушувалися права людини. Дякую. Хотів би передати слово своїм колегам Валентину Дідичу, Олександру Дубіні. Шановні колеги, шановні присутні, мене як громадянина і депутата, народного депутата, хвилює ті обставини, які проходять зараз, такі цілеспрямована дискредитація керівництва нашої Дніпропетровської області, обласної державної адміністрації, як органу держави, яка стала стабілізатором і рівно рік назад, і цілий рік боролася і перемогла. Перемогла сепаратизм, перемогла тероризм, зорганізувавши нашу Дніпропетровську область, Запорізьку область, Херсонську область, Одеську область, і показала, що в єдності добровольних батальйонів та підтримки армії, яка була розграбована, пограбована, ми перемогли. І зараз дивує те, що наше керівництво, яке стоїть впереді і бореться за єдність нашої батьківщини України, хтось безпідставно, виключно обзиває всіма тільки словами, не тільки словами, а дискредитує. Я думаю, що є план, і це план, напевно, написаний Путіним. І біда в тому, що наші служби, які повинні вивчати, думати, мислити головами, пішли на поводу у тих злочинців, які сидять в Служба безпеки, МВД та інші органи влади, і вони ведуть підривну діяльність. І це так. Цьому можна не сумніватися. Я нещодавно повернувся з Брюсселя, де брав участь в конференції по пам'яті 20 років гибелі і війни Росії, Російської імперії і режиму проти чеченського народу і 10 років загибелі їхнього офіційного президента Масхадова, де вони чітко заявили, що, шановні народні депутати, у вас є п'ята колона, яка працює ціленаправленно на знищення вашої державності і підрив самої держави. Тому завдання спеціальних служб заключається в тому, що треба бути дуже обачними і вести боротьбу проти злочинців, які зараз є в Верховній Раді, вбивць Майдану, вбивць, які вбивали, катували нас. Я нагадую, 26 січня біля державної адміністрації були покалічені, побиті наші жителі, діти і патріоти, які йшли з прапорами, з державною символікою, і ніхто не поніс відповідальність. Обіцяв нам прокурор один, обіцяв другий. Я також був разом з Андрієм і Віталієм і іншими депутатами, які підписались і вимагали відставки генерального прокурора Ярема. Але прокурор відставці, а кроків реальних дій нема. Нема чому. Комусь це вигідно. І ми повинні розуміти,
що серце України, Дніпропетровщина, є локомотив боротьби з агресором. І оці сили направлені виключно на те, щоб не дати нам бути консолідованими і боротися в єдиному пориві. Але ми вистоїмо, ми переможемо, нас не здолати, з нами правда і сила, з нами Бог. Тому я підтримую своїх колег і підтримую обласне керівництво, і підтримую всіх добровольців і патріотів нашої Дніпропетровської області і всієї України. Я вам дякую. Мои коллеги столько, извините, обману немножко, мои коллеги столько много говорили, что мне не хочется повторяться. Хочу добавить только одно. На выборах в Верховную Раду мы все шли под лозунгом продвижения программы президента Порошенко «80 реформ». На встречах с людьми, когда мне говорили, какие конкретно это 80 реформ, они есть брошюрка, все прописано. Есть первые 13 реформ, которые должны были проведены в период 2014-2015 года. Что же мы на сегодняшний день увидели? Реально реформы, что такое реформы? Реформы — это комплекс мероприятий, которые направлены на изменение той ситуации, в котором находилась та или другая отрасль. Это обязательно план мероприятий, который должен включать в себя временные факторы, человеческие ресурсы, материальные ресурсы, финансовые ресурсы. По ним четко должны быть определены конкретные точки ответственности, контроль со стороны должностных лиц. И, безусловно, самый главный фактор – это ежемесячный отчет о выполнении этих реформ. Мы под куполом Верховной Рады увидели только, по сути, я бы сказал так, наметки на реформы. Это такое слайд-шоу, была программа, это реформа МВД и реформа Министерства финансов. Больше ни одной реформы мы не увидели. Реально мы реформы получили уже в бюджете. Слава Богу, уже на последнем заседании парламента, где рассматривались изменения бюджета, 5 раз мы не голосовали, я в том числе, пока не сбили вопрос о повышении пенсии, и только после этого уже вопрос повышения пенсии был снят. На сегодняшний день те реформы, которые были озвучены год назад, полгода назад, ни одна из реформ не пошла. Они не могут идти, потому что нет реальных конкретных планов. Мы, по идее, должны были каждый месяц, в январе, в феврале, по итогу месяца, каждый министр должен был отчитаться о тех реформах, о том плане реформ, которые запланировали, и что было сделано. Что было сделано, что не сделано, по каким причинам и какие следующие мероприятия, изменения должны были быть произведены. Я в Комитете промышленной политики отвечаю за подкомитет, являюсь председателем подкомитета промышленной политики и инвестиций. Так вот, мы на протяжении всего месяца вместе с председателем Комитета промышленной политики Виктором Голосюком пытаемся кабинету министру презентовать согласованные с различными международными институтами развития бизнеса программу, модель промышленной политики в Украине. Мы на протяжении 2-3 недель, Виктор Голосюк уже 3-й или 4-й раз с трибуны парламента заявляет о том, что мы настаиваем на том, чтобы при Министерстве экономики и торговли был создан антикризисный штаб. К сожалению, на сегодняшний день ничего этого не сделано. Создан комитет по реформам. Я на фракции изъявлял желание поучаствовать в этом комитете. Все-таки я как бывший директор завода, промышленный, который долгое время занимался бизнесом. Я считал, что я иду в Верховную Раду для того, чтобы реализовать свои возможности как бизнесмена, как менеджера, как управленца. Но, к сожалению, меня туда не взяли. Ни в комитет по реформам, ни в антикризисный штаб. Все то, что мы сегодня услышали, за последнее время те события, которые происходили у нас в области и в целом в Украине, вот четко прослеживается след, что это такой целенаправленный заказ со стороны российского государства по дискредитации Днепропетровской команды, руководства Днепропетровской области. Той области, которая по сути остановила расползание российской чумы на территории Украины. Той областью, опыт которой сегодня взяли на вооружение и Запорожская область, и Одесская область, Херсонская, Николаевская область. И очень обидно слышать то, что
на сегодняшний день все, что происходит, это ну, с указивки президента. Вот я до сих пор не верю в то, что это по его команде все это происходит. Вот я убежден в том, что это самая обычная подстава. Вот кто-то очень хочет поссорить Петра Порошенко с господином Коломойским. Именно с тем олигархом. У нас не любят олигархов. Но скажите мне, кто из всех политиков, кто из правоохранительных органов хоть палец о палец ударил по поводу борьбы с другими олигархами, которые реально кормят сегодня сепаратистов и реально сегодня продвигают сепаратизм на территории Украины. Эти олигархи неизвестные. Я верю в то, что президент Порошенко разберется в этой ситуации, возьмет под личный контроль все те события, которые произошли в последнее время, и даст им должную оценку, правовую оценку. И Днепропетровская область будет и также стоять форпостом на защите интересов Украины. Если говорить сегодня об олигархах, об украинских олигархах, то я могу сказать сегодня о том, что на сегодняшний день есть один украинский олигарх, который реально желает и уже давно стал олигархом европейского формата, европейского уровня. Человек, который прежде всего думает о национальном достоянии нашей страны. Я также поддерживаю всех своих коллег и заявляю о выходе из состава фракции блока Петра Порошенко. Я остаюсь патриотом Украины. Я буду голосовать за все те реформы, которые будут продвигаться президентом Порошенко и блоком Петра Порошенко. Я не ухожу ни в какую оппозицию. Уверен в том, что в нашей фракции есть очень много депутатов, которые являются патриотами. Мне хотелось бы перед ними всеми извиниться за те резкие слова, которые я иногда высказывал на нашей фракции и в электронном формате. Я бываю резок, я прошу у них у всех прощения. Но я могу вам сказать, я обращаюсь ко всем. Вот только вместе мы можем быть едины. Но самое главное, мы не должны быть едины слепы. Давайте же мы не играть, и не петь, и не танцевать под чью-то чужую дудку. Надо понимать и надо хотя бы оценивать то, что происходит у нас в стране. И давать трезвую, а самое главное, смелую оценку. Мы знаем о том, что на нас, возможно, будет осуществлено еще давление. Мы знаем о том, что нам будет не сладко. Но Днепропетровщина прошла и не через это. Я думаю, что вместе с Днепропетровской областью, с жителями Днепропетровщины, с жителями других областей, вместе с президентом, человеком, который на сегодня мужественно защищает на внешнеполитической арене нашу украинскую государственность, все мы создадим европейское государство под названием Украина. Настоящее европейское государство. Слава Украине! Шановні друзі, ну от я перепрошую, це вже перша, я так розумію, реакція на нашу прес-конференцію, на заяви, які тут були зроблені. Як я розумію Ігоря Валерійовича Коломойського? Ну я тут не матюкатися. Сайт Правди.com.ua. Я не знаю, хто із вас пише для Української правди, але нардеп, тобто я, цитата. Зброя у людей в Укрнафті, табельна зброя Дніпра-1. Бійці організації «Січ», які перебувають в Укрнафті, отримували зброю як табель, бо вони були бійцями батальйону «Дніпро-1». Послухайте, я утримувався від коментування там якихось корпоративних речей, корпоративних конфліктів, «Укрнафта», «Укртранснафта» і так далі. Ну, знаєте що? Ну, просто утримувався. Не вважаючи себе великим фахівцем в цій галузі. Ну, зараз я можу сказати, що це просто абсолютно відкрита брехня, за якою стоїть розгорнута кампанія. На жаль, в цій кампанії беруть участь ваші колишні колеги, полудепутати, полужурналісти Лещенка з Наємом, мої до сьогоднішнього дня колеги-депутати із фракції БПП. Перепрошую, це я з такими мудаками і підірастами в одній фракції просто себе не бачу. Ви розумієте, да, що відбувається? На Укрнафті немає ніякої Січі. Немає там охоронного агентства Січі. Це історичний факт. Немає
І зброї табельної батальйону Дніпро там немає на Укрнафті. Ні у бійців Січі, ні в якихось інших бійців немає там табельної зброї батальйону Дніпро. Кому би як не хотілося. Немає там наймитів Коломойського, карателів, у яких руки по лікоть в крові і так далі. Ви розумієте, я от читаю «Українську правду», інколи дивлюся телебачення, слухаю заяви Наливайченка, це перегорнута реальність. Це російське телебачення, це Кисельовщина. Якщо Петро Олексійович і ті олігархи, які згуртувались довкола нього, щоб зберегти все, як було при Януковичі, думають, що це їм вдасться, вони глибоко помиляються. Я категоричний противник третього Майдану, але я прихильник доведення до ума Майдану другого, який ще не закінчився, і революція триває. Ніякого авторитарного режиму Порошенка в Україні не буде. Путін поламав зуби Дніпропетровщини. Поламає їх і Порошенко. Я вам хочу сказати, друзі, поламають їх і Пінчуки, Кучми, Ахметови, Вілкули, вся ця гидота, яка намагається зараз врятувати себе при владі. Подивіться, що відбувається. Хто розстрілював Майдан непокарання? Де затримання? Якась жалюгідна реакція правоохоронних органів. 26 бійців, добровольців Січі, інших структур, батальйону Дніпро, правого сектора і так далі, уже за ґратами. Яка прекрасна оперативність. Не забрано в Ахметова вкрадений ним Укртелеком, з якого фінансуються сепаратісти. У сім'ї, у Януковича, у Пшона жодного підприємства не націоналізовано. Досі потоки грошей, які напрацьовуються в українській економіці, ідуть на фінансування терористів московської агресії. Тим не менше, знайшли такі ЦАПа відбувають, олігарха, який в усьому винен. От. Не думав, що це казати Коломойського. Я перепрошую. Це найбільша проблема в цій державі економічна, да? Я маю на увазі Укртранснафту, Укрнафту і так далі. Що у нас? Немає вкрадених Укртелекомів? Я думаю, для всіх очевидно, що відбувається. Відбувся альянс Порошенка із партією регіонів, Ахметовим, Вілкулом, з їхніми уламками і недобитками, які прагнуть реванш. Петра Олексійовича підвів страх. Страх людей. Страх продовження Майдану. Страх громадського контролю. Страх перед добровольчими формуваннями. Страх перед людьми. Я пам'ятаю, як Петро Олексійович на тракторі 1 грудня на Банковій намагався зупинити Майдан. Намагався зупинити людей. І повірте, не тільки тих, хто там вступав проти дії в бійку з міліцією, внутрішніми військами і Беркутом. Просто зупинити. Це не його революція. Це не їх революція. Це наша з вами революція, друзі. А це піна революції, від якої Україні доведеться очиститися. Я вам хочу сказати, що ми не зупинимось, ми не здамось. Це не в моєму характері відступати. Виклик прийнято. Так само, як ми його прийняли перед Майданом. Так само, як ми його прийняли від Януковича. Для кожного із нас цей момент колись наступає. Я хочу сказати, що він для мене наступив сьогодні.
якщо Петро Олексійович не зробить правильних висновків, не скоригує абсолютно вбивчу для української держави і нації політику, знищення національної безпеки, знищення добровольчих батальйонів і ліквідації Дніпропетровської команди як форпосту національної державності України, я вам хочу сказати, що у нас не буде такого президента. Давно в Дніпропетровську не було таких подій. Давно не потирали вілкулят руки. От тут, в цій залі, роздавалися біти, роздавалася зброя. Є відео, хто її роздає. УДОД, працівники міліції. Хтось непокараний. Чому? Чому сьогодні за ґратами, коли Гордеєв в бігах, знаходиться 26 патріотів, добровольців, бійців, які допомагали СБУ, бійців, які воювали в аеропорту, в Пісках і так далі. Чому? Я вам скажу чому. Тому що це замовлення Вілкула і Ахметова, яке виконує ідіот, корисний ідіот олігархів Порошенка. І я вам хочу нагадати історію з фурами Ахметова, з так званим гуманітарним конвоєм. Ви знаєте, їх зупиняли ті самі люди. Ті самі люди. Це не гуманітарна допомога для пенсіонерів постраждалих. Це провіант для армії ДНР. І про це дуже добре відомо Валентину Олександровичу. Про це дуже добре відомо президенту України. Приховуються ці злочини. Приховується фінансування терористичних організацій і московської агресії. Приховується той факт, що Ахметов і Вілкул забезпечують з одного боку соціальну стабільність в ЛНР і ДНР, готуючи їхню армію, а з іншого боку, тут, в Дніпропетровську, виводять голодні бунти працівників Південмашу, звільнених через ідіотську політику діючого уряду і президента Порошенка. Я думаю, що прийшов час нам про всі ці речі, про всі ці питання і проблеми поспілкуватися з людьми, звернутися до громади, як ми це робили на Майдані, обговорити, почути голос громади, щоб його почув і президент, і народні депутати, і влада. Прийшов час скликати у Дніпропетровську народний віч. Я сподіваюся, що це буде народний віч за національну єдність, проти переродження цього демократичного режиму на режим авторитарний і тоталітарний, проти реванша і спроб розколоти Україну, виконавши таємний протокол Мінських домовленостей. Сьогодні понеділок. Так само, як дозвольте мені, друзі, призначити час, так само, як ми це робили під час Майдану. В середу, так щоб людям було зручно після роботи, о 18-й годині на центральній площі, на площі Героїв Майдану в місті Дніпропетровськ, ми проведемо нове народне віче. І почуємо голос людей. Слава Україні! Запитання є? Так, да, прошу, друзі, чи є у вас запитання? Так, пане Вадиме. Пане Вадиме, пишіть, будь ласка. Я прошу вибачення, Вадим. Присутній підійшов Геннадій Олегович Корбан, перший заступник голови обласної державної адміністрації. І я прошу його зайняти місце за столом і взяти участь у прес-конференції.
Я думаю, буде коректно, що Геннадій Олегович зробить цю заяву сам. А потім ми всі разом відповімо на ваші запитання. Уважаемые коллеги, добрый день. Мы со многими из вас встречались в мою бытность заместителя председателя областной государственной администрации на брифингах, которые мы еженедельно проводили. Я думаю, у нас было очень плодотворное сотрудничество, поэтому сейчас я буду краток. Я передам слово господину Корбану. Буквально небольшое вступительное слово, тем более, что здесь я, скорее всего, наверное, больше выступаю не как народный депутат, а как бывший заместитель председателя областной государственной администрации. Поэтому надо сделать небольшой экскурс в прошлое. Ну, в действительности, после произнесенных таких резких слов моими нынешними коллегами по парламенту, добавить очень тяжело что-то существенное. Но я вам скажу так, что, знаете, вы все люди профессиональные, люди, как бы имеющие свою точку зрения и, наверное, где-то испытывающие определенного рода скепсис, потому что информационная волна, связанная там, с нефтяными скандалами, она сейчас реинкарнировалась совсем в другую как бы, сторону. Поэтому, может быть, кто-то из вас заявление народных депутатов о выходе из блока Петра Порошенко может расценит как определенного рода шантаж. Но я вам скажу так, я первый, кто вышел в истории украинского парламента из блока Петра Порошенко, не пробыв там и полдня, в настоящий момент я ни минуты не жалею о своем поступке. То есть уже тогда было видно, каким образом действующий гарант Конституции пытается выстраивать вертикаль власти в стране. И уже тогда я говорил, что тот, кто хочет сделать из себя Януковича, может закончить как Ющенко. И я очень рад, что мои коллеги, наконец-то у них открылись глаза после этой массовой, просто циничной кампании по дискредитации. И как сказал уже народный депутат Куприн, мы действительно присутствовали на допросе господина Леника и господина Корбана, который состоялся в пятницу, который никакого отношения не имеет к убийству офицера СБУ, которое состоялось на следующий день в субботу. И когда господин Наливайченко, который является профессиональным спецслужбистом, выходит и сваливает все в одну кучу, причем если вы внимательно смотрели за его брифингом, то есть там различные эпизоды по всей линии соприкосновения были свалены в одну как бы информационную составляющую. Какие-то офицеры Нацгвардии, какие-то работники штаба АТО, которые выписывают фальшивые пропуска, какие-то украденные люди, убийство, к сожалению, волновахи работника спецслужб. И в конце все это завершается тем, что чуть ли за этим не стоят сотрудники Днепропетровской областной государственной администрации. Это просто, ну я вам скажу, это невероятная, циничная по своей аморальности ложь. И я считаю, что господин Наливайченко просто обязан выйти и извиниться за такие свои заявления. И мы будем предпринимать все возможные усилия, которые есть в компетенции народного депутата, чтобы все обвинения, которые прозвучали со стороны господина Наливайченко, были в суде опровергнуты. Поскольку в нашей стране, вы прекрасно понимаете, сейчас есть совершенно другие проблемы, чем брать, выходить и в наглую врать всей стране по телевизору в прямом эфире. И это делает руководитель спецслужб. Вы прекрасно понимаете, что подобного рода заявления, они априори невозможны без того, чтобы это было освещено и одобрено руководителем государства. Зачем это делается, ну, я не знаю. Я не хотел бы возвращаться бы к вопросам, связанным с какими-то там нефтяными делами. Я думаю, что, может быть, кто-то из присутствующих лучше, чем я, объяснит. Но знаете как, до последнего момента, в том числе еще до сегодняшнего заявления господина Наливайченко, я думал, что это, ну, может быть, какие-то инсинуации олигархов со стороны, там, я не знаю, Еремеева. Может быть, это недобросовестность и непорядочность, как уже сказали, не до журналистов, полудепутатов, господина Лещенко и господина Найма, когда идут постоянные вбросы о наличии автоматчиков, потом автоматчиков никто не находит, о наличии батальона Днепр. И опять же, вот сейчас мы сидим с вами в прямом эфире и видим о том, как освещает наш брифинг «Украинская правда». То
То есть Денисенко говорит одно, а они сейчас берут и пишут совершенно противоположное. То есть эта циничная кампания по дискредитации, она не имеет аналогов в современной истории Украины за все 23 года. До такого дна средства массовой информации никогда не падали. Поэтому мне действительно все это горько и тяжело видеть, но я хочу еще раз повторить. Наливайченко должен извиниться. Он должен принести публичные извинения за то, что многочисленные, не связанные между собой эпизоды он инкриминировал людям, патриотам, которые стояли на форпосту еще тогда, когда Петр Алексеевич даже не был президентом и никто не догадывался о его существовании. Спасибо. Добрый день, уважаемые господа журналисты. Прежде всего, позвольте нас поблагодарить за ваше время, которое вы уделили нам. И также позвольте мне принести вам и вашим коллегам в вашем лице слова сожаления по поводу тех эмоций, которые проявил губернатор в четверг на прошлой неделе. Мы сожалеем об этом, это действительно неправильно. И он в своем интервью тоже высказал слова сожаления по поводу поведения относительно журналистов. Это прежде всего. Относительно темы, по которой мы попросили вас собраться, буду краток. Сегодня мы все слышали заявление Наливайченко. Я утверждаю, что это циничная, наглая ложь, не связанная между собой. Мы требуем, чтобы в парламенте была создана следственная комиссия из народных депутатов. Мы требуем перенести разбирательство по всем эпизодам обвинения, прозвучавших от Наливайченко, в стены парламента. Мы требуем, чтобы Наливайченко предъявил факты, которые у него есть. А если у него их нет, то тогда он должен уйти в отставку. Это первое. Сегодня с утра пресс-служба Днепропетровской госадминистрации сделала заявление по поводу убийства сотрудника службы безопасности Украины. Мы осуждаем этот факт. Мы присоединяемся к поиску преступника. Мы будем содействовать правоохранительным органам в раскрытии этого резонансного преступления. Но мы хотим заявить о том, что господин Наливайченко, делая различные заявления, применяет двойные стандарты. Мы сегодня абсолютно четко заявляем, что мы знаем, что именно сотрудники СБУ наладили и крышили схемы передвижения товаров в зоне ГТО. Это связано с сопровождением металлолома, водки, сигарет и так далее, и так далее, и так далее. То есть мы считаем, что подобные двойные стандарты у нас в стране недопустимы при сегодняшнем положении, в том положении, в котором находится сегодня наша страна. А это, по сути, война. Поэтому еще раз хочу заявить, что мы требуем создать следственную комиссию в парламенте для того, чтобы все факты были разобраны досконально, чтобы обязательно состоялся суд по данным вопросам, по вопросам, опять же, похищения Величко, по вопросу, чтобы было разбирательство, в том числе судебное, убийство сотрудника СБУ. И мы бы хотели, чтобы именно парламентарии дали оценку тому, как эти события связаны между собой или не связаны между собой. В случае, если господин Наливайченко не приведет достаточных фактов, мы будем просить парламентскую комиссию, которая, я надеюсь, будет создана,
ходатайствовать начать сбор подписей об отставке господина Наливайча. Хотелось бы дальше заявить о том, что на сегодняшний день, вы знаете, Днепропетровская госадминистрация является именно той крепостью, которая сдерживает российско-террористические войска, сдерживает агрессию. Мы на себе несем основную нагрузку. Но вместо этого мы стали, очевидно, кому-то мешать, стали неугодны. Или стали действительно, как сказали народные депутаты, предметом какого-то тайного протокола в Минске. Я, конечно, надеюсь, что это не так, хотя сомнения имеются, исходя из той реакции, которая, и той травмы, которая сейчас началась. Хочу вам сказать простой пример. Сегодня лично на меня есть порядка 8 уголовных дел. А вот, например, на Вилкула нет ни одного. Наверное, это показатель. На Бойко нет ни одного. Ни в СБУ, ни в прокуратуре, ни в МВД. И на всех остальных преступников, которые сидят в оппозиционном блоке и прячутся за депутатским мандатом, нет ни одного уголовного дела. Их ни разу не допрашивали. Хотя нас с Олейником уже допрашивали по несколько раз в различных органах. Сначала в прокуратуре генеральной, теперь в СБУ. Мы не боимся этого. Мы готовы давать показания любые, по любому вопросу. Мы ничего не скрываем. Мы не делаем ничего того, что могло бы подорвать суверенитет страны. И все наши действия направлены только на одно – на сохранение украинской государственности. Еще хочется сказать, что сегодня пора ввести порядок в Киеве. В Киеве, который нам обещал децентрализацию, экономическую независимость, в каком-то смысле частично имеется в виду децентрализацию в финансовой сфере. Нам много чего обещали, и никто ничего не сделал. Мы хотим обратиться к Киеву и сказать, хватит лгать собственному народу. Хватит лгать про децентрализацию. Хватит лгать про успехи при проведении антитеррористической операции. Хватит лгать о количестве погибших на фронте. У нас есть точные данные, которые мы собираем все это время. Хватит лгать о положении украинской армии, об ее обеспечении. И хватит лгать о том, что сегодня все виды правоохранительных органов фактически подменили собой режим Януковича. То есть все те же лица, только реинкарнировавшиеся, которые сегодня крышуют массу схем, сегодня в Киеве сидят воры. И пора этим ворам уйти и освободить дорогу честным людям, которые смогут в стране провести реформы, смогут в стране сделать реальную децентрализацию и смогут построить настоящую, сильную украинскую армию. Хватит лгать собственным людям, украинцам и собственному народу. Мы призываем к этому Киев. Собственно, это все, что я хотел сказать. Если есть вопросы, я готов ответить. Если нет, спасибо. Еще раз спасибо вам за ваше время. И спасибо. Мы надеемся, что информация будет освещена и подана честно и без предвзятых. Спасибо большое. Пожалуйста, если есть вопросы, я отвечу. Да?
Юрьевич заявлял, что он отправляется прямо, да, в администрацию к президенту. Что-то разъяснилось на этот счет? Смотрите, Игорь Валерьевич приехал к президенту относительно Транснафты с одной целью, чтобы, если государство хочет поменять директора на Укртранснафте, пожалуйста, есть процедура сегодня в стране, она открыта, пусть проводят открытый конкурс на посаду директора или председателя управления государственной компании Укртранснефть. Это должен быть открытый конкурс. Более того, мы заявили, Игорь Валерьевич заявил о том, что Лазорка не будет одним из конкурсантов, дабы не входить в какой-то дополнительный конфликт. Кроме того, Коломойский сказал президенту о том, что мы готовы, необходимо было бы пригласить одну из пяти компаний, из Big Five, так называемых, аудиторских компаний, KPMG и другие, которые могут провести аудит компании «Укртранснефть», прежде чем будет назначен новый директор, дабы зафиксировать убытки, прибыли, наличие основных средств и всего остального. Абсолютно честная процедура, я считаю, справедливая. Сегодня в «Нефтегазе» такая процедура не проведена. Сегодня во многих госкомпаниях такая процедура не проведена. То есть мы с вами наблюдаем кулуарный дележ собственности. Пока одни гибнут, другие наживаются по крупному. Все. Господа, если больше никого нет вопросов, позвольте тогда откланяться. Спасибо большое. До свидания. Спасибо за ваше время. Побачимось на барикадах.